Vote is closed. Голосування закрито, широко підтримано. Вітаю. Під тривалі оплески голова Європарламенту Роберта Мецола оголошує результати голосування за резолюцію про визнання Росії державою-спонсором тероризму та державою, що застосовує терористичні засоби. З цим погодилися 494 євродепутати, проти 58. Очевидно, що велика ядерна держава, постійний член Ради безпеки ООН, з усією своєю військовою та адміністративною владою здійснює терористичні акти, зокрема вбивство мирних жителів, руйнування інфраструктури, застосування системного насильства та залякування. У резолюції Європарламент визнав, що Росія здійснює невибіркові атаки на житлові райони та цивільну інфраструктуру в Україні, унаслідок чого загинули тисячі людей. У документі зазначено, що на окупованих територіях загарбники вчиняють страти, катування та інші звірства, як це було в Бучі, Ірпені, Ізюмі та Лимані, Маріуполі та Краматорську. Європарламент наголошує, що все це разом з руйнуванням цивільної інфраструктури та іншими серйозними порушеннями прав людини та міжнародного гуманітарного права є актами терору та воєнними злочинами. Це чергова брехня, яку ми постійно чуємо від російської сторони, що російські військові проводять операцію лише по військових об'єктах. Насправді, що більше російська армія зазнає поразки на полі бою, то більше вона завдає ударів по цивільних об'єктах, намагаючись налякати українське суспільство та послабити його рішучість. У резолюції Європарламент висловив беззастережне обурення і засудив дії Кремля. Настав час визнати Російську Федерацію тим, ким вона є – вигнанцем, загрозою, державою-злочинцем і державою-спонсором тероризму. І це визнання повинно мати наслідки. Щоправда, наслідки такого рішення суто політичні, та й резолюція має радше символічний характер, позаяк ЄС не має законодавчої бази на її підтримку. Але документ дає чіткий сигнал – Москва токсична і небезпечна. І Кремль миттєво довів це, влаштувавши новий ракетний обстріл. Європарламент визнав Росію державою-спонсором тероризму. Нарешті, дякую всім європарламентарям. А потім Росія довела всьому світу, що це все правда, застосувавши 67 ракет по нашій інфраструктурі, по нашій енергетиці, по звичайним людям. Окрім того, одразу після голосування була здійснена кібератака на сайт Європарламенту, відповідальність за яку взяли на себе прокремлівські хакери. Тим часом державою-спонсором тероризму Росію визнали вже 4 країни ЄС. Литва, Латвія, Естонія та Польща. Натомість Сполучені Штати поки від такого кроку утримуються, нібито щоб не провокувати подальшу ескалацію. Під американськими санкціями за спонсорування тероризму на сьогодні перебувають Іран, Північна Корея, Куба та Сирія. Владислав Політ, Ольга Жадецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.